Близько 6 вибухів пролунало у тимчасово окупованому Бердянську сьогодні о 16:30. Як повідомив Суспільному телефоном заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов, влучання було в районі заводу «Південгідромаш». Маємо прильот по захопленому заводові, по промзоні, де окупанти полюбляють розташовувати боєкомплект і техніку. В цих локаціях вже були раніше влучання. За словами Віктора Дудукалова, близько 3 години ранку було влучання по готелю «Дюна», де розміщувалися окупанти. Цей готель використовувався окупантами як казарма, як їхнє розташування особового складу. Саме там, судячи з усього, це там знаходився той генерал-лейтенант, який був заступник командувача Південного їхнього округу, якого було ліквідовано.